І знову радий вас всіх бачити. Відповідаю на запитання, що нового є в асортименті, які гібриди можеш показати і про що можемо поговорити вже в частності в сезоні 24 на сезон 25. Тому ловіть нові матеріали, які найближчим часом можуть з'явитися. Справа від мене, я так не скажу, що це новинка, це рожевий помідор. Ви бачите, що трошки листя є знизу суховато, це проводили так називаємо скоріше дозрівання плодів. І маємо такий результат. Ну я не про це хотів сказати, а тепер подивіться зліва. Що ми маємо зліва? Це новинка, яка буде найближчим часом на ринку України. Це червона сливка. Подивіться, яка гарна сливка, яка гарна крупненька сливка, яка рослина. Яка загрузка на цій сливці. От така є. От таке новеньке, що з'явилося в асортименті. Колір класний, загрузка класна. Такі повноцінні китиці. Я трошки, може, пізніше покажу, вже в якому воно буде більшому насиченому кольорі. Далі хочу показати отакі спешелки. Да? Тобто нетрадиційні такі помідорки. О, червоного кольору, такі теж досить масивні такі китиці. От так виглядають ці гібриди, це високорослі, індетермінантні гібриди. А також ще хотів би показати, що новенького є, це рожева сливка. Бачите, яка рожева сливка, теж непогано себе показує. Теж ми хочемо продивитися, як вона буде себе показувати не тільки по врожайності, а також в реалізації. От така вона до 100 грамів сливочка з таким піптиком. От такими новинками хочу поділитися наразі в сезоні 24. Думаю, що і в 25-му воно вже буде, деякі з цих гібридів будуть доступні для вирощування. Може в пробниках, а може вже в комерційних. Це на фоні того асортименту, який є у нас на сьогоднішній день зареєстрований комерційний. Так що всім гарного дня.